Так, сьогодні я у Володимира Колядим в клубі «Бункер». Поїхали. Розкажи про себе те, що ти вважаєш потрібно знати. Я родився в Ставищах 83-го року. Тут закінчив другу школу, хоча більшість часу вчився в першій. Далі поступив на навчання до університету фізкультури в Києві, який закінчив у 2004 році. Після чого переїхав назад в Ставище, де працюю тренером до цього часу. У 2005 році разом із своїм товаришем зі школи Денисом Карпенком ми відкрили арт-клуб «Бункер», який спрямовував свою діяльність для роботи з молоддю в різних напрямках. Одним із них був музичний, ми влаштовували різні концерти, джем-сейшени, інший спортивний – це турніри з боксу. У вас два зали? Ні, це з самого початку був саме цей зал, і ми його трансформували. Для, скажімо, турніру з боксу ми монтували ринг, тренування самі проходили того часу в першій школі. От. А для, скажімо, концертів ми теж звільняли якусь зону і, запрошуючи публіку, продаючи квитки, організовували таким чином і виступи, і собі заробіток. От. На даний момент я працюю далі в «Бункері», перетворивши його на свого роду базу для підготовки боксерів. От. Також займаюся розвитком більярдного спорту. І ще одним із моїх проєктів є більярдний клуб «Піраміда». От. Ще один напрямок – це боротьба, також самбо. Досить новий напрямок для мене. Це недавно? Так, недавно почали, але вже провели один турнір. Є команда в «Бесідки» і в «Ставищі». Приблизно так. А більярд ти як ти розвиваєш? Просто проводиш турніри з більярдом? Є турніри, один з них я проводжу щорічно на честь мого друга. Власне, на його день народження на 26 лютого ми його проводили. Це турнір пам'яті Сергія Цимбала. Це скоро буде? Так, ми його проводити. Цього разу ми проведемо його в березні, на початку березня, на наступних вихідних. А також комерційні турніри, які ми організовуємо там, просто за домовленістю гравців. Приблизно так. Само собою організовується також і тренувальний процес, ще вихідних наших білярдних був відкритий, і бажаючи може прийти і пограти в білярд. Кожен вихідний? Так. А ці, там, це виходить, що деякі турніри благодійні чи як? Так, турнір Цимбала, пам'яті Сергія Цимбала, він завжди був благодійний. Але цього разу, скажімо, я планую так, що кошти, які будуть зібрані за цей турнір, так, то переможець зможе їх скерувати вже за власним розсудом. От. Які він зможе вибрати цілі. Так. А на турнір спочатку подають заявку, чи це вже стала кількість учасників? Ні, значить, можуть прийняти участь всі бажаючі. Сплачується внесок. І ці внески, власне, є фондом благодійного турніру. А якщо це комерційний турнір, то ці внески є призовим фондом цього комерційного турніру. От так. Це вже перейшли від про себе до прямо де треба. Все ж я хотів, ти навчався в інституті фізкультури? Так, це моя перша вища освіта. У мене, власне, є ще й друга вища освіта. Я в минулому році закінчив юридичний факультет Національного університету біоресурсів і природокористування. Так? От. А я навчався, бо хотів стати тренером ще з 9 класу. Ну, мрія збулася. І я до цього часу працюю за спеціальністю. З 9 класу хотів стати тренером? Саме боксу? Бокс просто так склалося, що я став тренером з боксу. Це олімпійський вид спорту.
на той час. І я взагалі боксом займався, ну як ми його проходили, всі види єдиноборств в університеті фізкультури. Бокс один з самих простих і навіть примітивних видів єдиноборств чи бойових систем. От, мені здалося, що буде простіше знайти якусь підтримку для організації поїздок на змагання. І я так гадав тоді. Я, до речі, помилявся, так? Буде просто простіше організувати змагання навіть тут. Оскільки на момент 2004 року знайти якісь секції єдиноборств в навколишніх районах, там Володарки чи Тараші, було просто неможливо. А в Жашкові був бокс, і у нас відносини такі от із Жашківським районом сусіднім з приводу організації турнірів. Найбільше матчів зустрічі від турнірів ми організували саме Жашківським районом. Ми їздимо в Жашків їздить до нас. Отак. Коли ти виступав на ринку, ти казав кікбоксинг? Кікбоксинг. Я чемпіон країни з кікбоксингом. Чемпіон України? Так, чемпіон України. А який це рік? Я виграв Україну у 2002 році. До цього я виграв ще Україну джиу-джитсу. Це під час навчання? Це ще я вчився в школі, так? В школі? Так, я вчився в школі і у 2000 році виграв Україну з джиу-джитсу. А хто тебе тут навчав? Михайло Васильович Міщенко. Був одним з моїх перших тренерів. Другої школі? Да, також хотілося б згадати таких тренерів, як Ткаченко Володимира Олексійовича і Борща Ігоря Андрійовича. Ну, всі три тренера, які фактично і формували мою початкову базову, так сказати, підготовку як бійця. Яка це тренерська манера в них була жорстка чи там, не знаю, стимул? Кожного різна. Кожного по-своєму різна була, так? От. Мені імпонує і зараз Борщ Ігор Андрійович. Він викладав чудово, правильно із наукової точки зору. Відчувалося, що в нього є правильний набір знань. Він викладав небагато прийомів, стисло. От. І постійне повторення одних і тих самих прийомів приводить до того, що ти знаєш хай три прийоми, так? Але ти їх правда знаєш. Автоматично. Да. Ще також треба сказати, що в мене досить серйозні спортивні традиції в сім'ї. Мене батько займався самбо. От, і, власне, та боротьба в партері, яку я знаю, це скоріше його робота, чим інших тренерів, так? Партер – це? Партер – це боротьба на землі, так? Мій молодший брат теж займався джиу-джитсу, їздив на змагання, він бронзовий призер України. А старший брат в минулому році виграв чемпіонат країни з пауерліфтингу. Mm-hmm. От. І насправді я не самий сильний спортсмен в сім'ї. У вас троє? У нас троє братів, так. Бо його... Да, я середній. Бо його дружина виграла також в минулому році чемпіонат світу з пауерліфтингу. Mm-hmm. В категорії мастерсі. Чемпіонат світу? Чемпіонат світу, да, чемпіонка світу – це дружина мого старшого брата. А де вони можуть? В Норовці. Їхня команда завдяки їхнім успіхам посіла друге місце на чемпіонаті країни. От. От так. Да. Я ніхто не знає. Ну, вони ж живуть в Мироніки. Так. Про титули так розумію. Ну, ще не чемпіон країни з джиу-джитсу, чемпіон країни з кікбоксингу, віце-чемпіон країни з кунг-фу. Кунг-фу? Так. Да. Це був основний напрямок у університеті фізкультури. Да, бойовий вид Сан-Шоу. Називається. Бо я також і як щось подібне до художньої гімнастики, тільки з різними там, бойовими предметами, мечі, шаблі. От, називається таулу. Показує вибір? Ні, я не виступав в таулу, я тільки виступав в сеншоу. Це бойовий. Найближчий, наближений до боїв без права. Може, який улюблений чи коронний удар покаже? Ну, в роботі ногами мені подобався лоу-кік, удар бедро сильно. А ще більше нього мені подобалася підніжка, підсічка, підсікання ногою. В ударі, з ударів в боксі мені подобається лівий апперкот. Ну, покажи апперкот. Зараз внизу. Ну, десь так. Лівий апперкот. Так. І що ти не
Нокаутав? Нокаут? Ну, я виступав не в такій нокаутерській категорії. От, чи нокаути траплялися. А яка вага була? Я виступав в ваговій категорії до 80 кг. От. А зараз я важу трохи більше, вже трохи за 90. От. А така вагова категорія, вона фактично виключає можливість нокауту. Нокаут є в найлегшій ваговій категорії і в найбільшій ваговій категорії. Це просто маса і швидкість. Найлегші ваговій категорії надзвичайно швидкі, через то їхні удари потужні. А важчі категорії мають велику масу, і за рахунок цього компонента в них теж є високий коефіцієнт нокаутуючих ударів і, скажімо так, виходів поєдинків саме нокаутом. А ти пам'ятаєш про такого, ти виходив, коли переміг в Україну? Саме цікаве те, що коли виграєш поєдинок, так, любителів, то ти не знаєш. Хто ти? Хто, так. Да. Про такого? Да, да, да. Тобі головне. А коли програєш от, поєдинок, то ти обов'язково пам'ятаєш. Я пам'ятаю, що я якось програв такому собі триразовому чемпіону світу Джелава Давіду. От він був набагато старший за мене, років на 10. Я програв нокаутом в другому раунді. Все мені здавалося просто, я почав в першому раунді просто блискуче, я запресував його удар, мені тут якийсь момент все потухло. Нокаут? Так, да, програв нокаутом одного разу тільки. Так? Ну, от він просто переграв мене, мені здавалося, що все, перемога. Я прийшов в себе і мені здавалося, що я просто спіткнувся і треба продовжувати, але я виявився, що в мене вже і рукавиці зняти, і шолома немає. Приблизно так, да. Приблизно так це буває, коли ти програєш на кого. Так от його я запам'ятав. Це був бокс чи? Це був кікбоксинг. Так. Так. Заминочка. На які роки припала, то я активно вчусь в змаганнях і через коли полишив і через що? Почав я виступати в 99-му, а останній раз я виграв змагання в 2007 році, це був чемпіонат Києва з кікбоксингу. Просто поїхав так подивитися, я вже був такий досить у віці для того, щоб виступати, бо кікбоксинг полишає досить рано. Це був простий поєдинок, який я закінчив нокаутом у першому раунді. Це було таке собі, от як з Джеджелавою, тоді відбулося те саме, відбулося зі мною. Ну, а чувака було легко отилати, не відкриті. Бум, все просто закінчилося. Ти ногою чи? Ні, рукою. Лівий пук, здається, так, так. А останній раз я боксував так в рингу, щоб серйозно, це був поєдинок із Ромою Мокрицьким, це мій колега із Жашкова. Ми боксували з ним в 15-му році, це точно було. У нас тут був турнір якийсь ставищик на стадіоні. От, такий теж мій колега, чемпіон країни з боксу. Серйозно, у нас завжди була перевага на його користь у вазі. З ним просто така товариська зустріч була для мене. Чотири раунди, які ти проводиш в любительському боксу, вони теж дуже непрості. Коли у тебе суперник, раунди 15 важчі, на голову вищі. Це непросто. Так, про бункер ти вже розказав. Але все одно, як, наскільки це було? Як з'явилася ідея цього бункера, як шукав приміщення, можливо, чи з ким, як ви домовлялися? Ну, значить, історія бункера приблизно така. Власний шматок. Було з самого початку, у нас троє концесії наші. Це я, Денис Карпенко і Женя Стойчик. Ми просто товаришували. Нам насправді подобалась дуже сильно ідея зробити щось таке, типу арт-клубу в кінотеатрі «Зірка», він на той час пустував. Наші оббивання порогів і наші бізнес-проекти, які ми тоді проштовхували в держадміністрацію, ми просто літо проходили так от впусту, ніхто нічого нам не давав. А як ви приходили? Ми просто приходили, так. Питали, покажіть ваші гроші, там, от, хто ви такі, там, ну,
просто відмовки, відмовчування. Просто ніхто не пускає, там, нема, прийдіть пізніше. Ну, іншими словами, у нас не вийшло домовитися за це приміщення. От Женя Стойчик запропонував розглянути саме це приміщення, яке ніколи ніким не використовувалося. Це пусте захарачене приміщення бункеру радіаційного укриття. Це бункер радіаційного укриття. І тут табличка? Ніяких табличок тут не було. Це було розламано, розкидано просто. Приміщення, яке збудоване в 80-му році, яким ніхто ніколи не користувався. Mm-hmm. Можете собі уявити, яке воно могло бути на 2005-й рік. Це було в 2005-му році. 15 років тому? Ну, виходить так. І як, куди пішли, кого питали? А все було простіше, тут не треба нікого було питати. Це приміщення належить організації, яка називається районне споживче товариство. От. Все просто. Домовляєшся, підписуєш договір оренди і працюєш. На договір підписав? Стандартні договори, не буду розголошувати бізнес-теми. Так, і почалося ремонт. Почалася робота, так. Да. Почалася організація. Ми не мали насправді ніяких шалених там коштів для того, щоб зробити якийсь там, як тоді було популярно говорити, євроремонт. Так. Да, власне, він не був потрібний. Так? Тому що нам насправді було потрібно тільки приміщення, якому було б якось там трохи тепло, де можна було організувати майданчик для проведення тих самих турнірів чи концертів. Організація танців. Mm-hmm. Це стало джерелом прибутку цього клубу. Все. Далі від цього, просто от як сама ідея була, ідея формувалася так, значить, має бути дискотека, має бути більярд, як розвага просто. Ми ж молодь на той момент. Нам хотілося, не тільки мені, всім хотілося щось нормального рівня відпочинку. От, чи якихось розваг для молоді. От, не просто звести все до якогось напивання алкогольними напоями і сидіння за столиками, паданнями потім з них. Танці, якісна музика, якісь настільні ігри, ну, рівень обслуговування. А якісну музику це як? Хто вибирав? От, ну, щодо якісної музики. Музика постійно змінює свої напрямки. Скажімо, діджеї, які виступали у нас, так? А в нас виступали діджеї із Top DJ UA, так? Я не завжди розумів їхню музику, якщо чесно. Я залишався таким, я не то, що там консерватор, ну, просто я вихований був на культурі рок-музики, і вже арт-хаус мені не зовсім був зрозумілим, так? А нові технонапрямки для мене були взагалі незрозумілими. Я не встигав за цими рідними. Однак, якщо молоді це подобалося, і покоління мінялося за поколіннями, так, то чому ні?